У Державному архіві Хмельницької області відбувається вручення сканера для оцифрування документів Національного архівного фонду. Ну, от якось так, все інше вже виставляється підсвітка. Це другий сканер для оцифрування документів Національного архівного фонду, який передала громадська організація «Центр генеалогічних досліджень місто Київ». Гроші безпосередньо збирали в Америці, там є організація «Reclaim the Records», поновити доступ до записів дослівно. Ну, вона займається такою правозахисною діяльністю в Америці, ну і в тому числі благодійною, тобто збирають там в Америці гроші, нам надсилають безпосередньо лише обладнання. Наші можливості на сьогодні дозволяють поставити сканери, в принципі, майже у всі архіви України, які хочуть цим займатися, на жаль, не всі хочуть. От Хмельницький хоче, це мені дуже приємно. Новий сканер буде знаходитися у відділі обліку та довідкового апарату Державного архіву Хмельницької області. Довідковий апарат – це описи, це перш за все доступ до документів. І швидке оперативне оприлюднення його на сайті Державного архіву – це велика справа для дослідників, для нас, архівістів, тому що якби доступ до нього – це вже пів справи. От. Коли дослідники, не приїжджаючи до архіву, можуть в себе вдома чи там на роботі прочитати назву тієї чи іншої справи, яка їх зацікавила. У Державному архіві Хмельницької області оцифровувати документи Національного архівного фонду розпочали з жовтня минулого року. За цей час було опрацьовано майже 18 тисяч справ, а це 353 тисячі 895 кадрів. Для того, щоб зберегти документи Національного архівного фонду і для того, щоб майбутні покоління побачили найстаріші документи, які знаходяться в Державному архіві Хмельницької області, поставив собі за мету якнайбільше оцифрувати документів. Наша основна мета – зберегти документи, тексти яких, відповідно до років, просто згоряють. Наразі у Державному архіві Хмельницької області є 6 сканерів для оцифровування документів Національного архівного фонду. Волонтер міжнародної громадської організації «Фундація збережемо спадщину» Анастасія Бортник в архіві оцифровує документи упродовж року. Каже, що за день на такому пристрої робить майже 1000 кадрів. Ми спочатку маємо налаштувати нашу програму, налаштувати камеру, зробити калібрування, налаштувати різкість, налаштувати колір, щоб програма могла розрізнити колір паперу. Для того, щоб була краща якість справи, ми маємо її якомога краще розрівняти, розкрити. І вже під час самого процесу роботи ми вже дивимося, десь підкласти, десь забрати, щоб висота була рівна, однакова. Є кнопка. За допомогою цієї кнопки відбувається процес оцифрування самої справи. Як тільки зроблено, натиснули на кнопку, зробили кадр, дивимося на екран. Якщо є рамка, якщо ніде справу не зарізала, так би мовити, значить все добре. До кінця року громадська організація «Центр генеалогічних досліджень місто Київ» планує передати у Державний архів Хмельницької області ще 4 сканери. Ірина Хижа, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.